Вітаю! В світі Linux так багато дистрибутивів, що важко обрати щось одразу. І навіть якщо ви знаєте, що саме вам потрібно, то не завжди знаєте, що саме такий дистрибутив є. Сьогодні огляд буде для людей, які хочуть просто дистрибутив для дому без лазяння в терміналі та щоб він базувався на чистому Debian. Один з варіантів – це Sparky Linux. Sparky Linux – це дистрибутив на базі Debian. Він дозволяє зручно працювати з різними програмами та файлами. Окрім KDE, дистрибутив поставляється з LXQt, Mate та Xfce. Також ви можете обрати між Stable Edition та Rolling. Перша базується на стабільній гілці та рекомендується всім користувачам. Якщо ж ви готові пожертвувати стабільністю ради новизни пакетів, то обирайте Rolling. Розробники мають власні репозиторії з відібраними програмами та пакетами, тому навіть в Stable версії деякі пакети та програми будуть трохи новіші, ніж в Debian. Наприклад, Firefox. В Sparky Linux Firefox встановлюється пакетом Firefox Sparky і є актуальною версією цього браузера, в той час як звичайний Firefox ESR встановлює браузер з репозиторіїв Debian, і версія буде відставати. Про Debian Testing також можу сказати, що десь раз в півроку з обновленнями можуть прилітати баговані пакети. Одного разу був баг з бібліотеками KDE і оточення не стартувало. Тестова гілка на те і тестова гілка. Якщо ви до такого не готові, то обирайте стабільну версію. Встановлення просте. Як встановлювач, Sparky використовує Calamares. Обирайте українську мову та уважно читайте, що пише вікно, і у вас не буде проблеми з встановленням. Рекомендація від мене. Є баг з розкладкою. Коли ви обираєте українську як розкладку, а після встановлення система не може перемикнути мову для того, щоб ввести пароль. Хоча його наче поправили, та все ж, щоб убезпечити себе, обирайте англійську розкладку. Або для першого разу ставте пароль лише з цифр. Якщо у вас лише один диск, то вам треба правильно його розбити. Це взагалі окрема тема, і її я хочу розкрити в окремому відео. Зараз я встановлюю систему на віртуальну машину, тому просто обираю весь диск і замінюю. Вказую ім'я, пароль користувача та чекаю десь 15-20 хвилин. Після можна перезавантажуватись та користуватись системою. З особливостей Sparky Linux можу зазначити набір своїх програм. Одна з них – це графічний інтерфейс для встановлення та оновлення. Якщо на вашій системі є оновлення, вам про це повідомлять невеличким віконечком справа знизу. Це зручно для простих користувачів, які не будуть заморочуватися, щоб заходити в якісь програми для того, щоб перевірити, чи є там оновлення. Сама ж програма для встановлення програм – це просто графічна надбудова над терміналом. Схоже, що вона написана з використанням Zenity чи чогось подібного. При натисканні кнопки «Встановити» відкривається термінал, оновлює базу пакунків та встановлює програму. Має не дуже поважний вигляд, але задумка цікава. Тому що таким чином не треба підтримувати різні магазини в різних оточеннях. Напевно, тому у них і підтримується аж 4 різні оточення. Вангую, що такий магазин дуже легко інтегрується в систему, але дизайнери за серце хапаються від такого рішення. Дистрибутив підійде в якості офісної системи, де треба працювати з документами. LibreOffice – чудова заміна Word, але MS Office через Wine можна поставити. З коробки Sparky має доступ до репозиторіїв non-free та contrib, тобто проблем з периферією бути не повинно. Драйвера до принтерів деякі вшиті, деякі ні. Вдома в мене стоїть Phantom 2520W. До нього є драйвер на офіційному сайті, який поставився та без проблем працює. А от в мене в аудиторії Sparky побачив принтер, який до нього під'єднали навіть без встановлення додаткових драйверів. Принтер DCP. Для ігор система теж підійде, оскільки ця система базується на Debian, а в Debian з цим все в порядку. Тим паче на тестовій гілці. В іншому ж це стандартний Debian з KDE, або з іншим оточенням, яке лежить ближче до вашого серця. Якщо ви лише переходите з Windows, то KDE – це чудовий вибір, бо інтерфейс дуже схожий. Панель знизу, справа лоток та годинник, зліва пуск та запущені програми. З коробки стоїть Firefox, LibreOffice, архіватор Arc. Ніхто не забороняє вам поставити свій улюблений Chrome, але додам від себе, що Firefox та й взагалі інші програми, які стоять з коробки в KDE, краще інтегруються з самою KDE. Також KDE є чудовим вибором через свою екосистему. Однією з складових цієї екосистеми є KDE Connect. Коротко, це інтеграція з телефоном. Передача даних, синхронізація буферу обміну, керування мультимедіа з телефону і таке інше. Взагалі в мене є про KDE Connect окреме відео.
а раджу переглянути для кращого розуміння. Отакий от коротенький огляд вийшов. Якщо підсумувати все вище сказане, то це хороший дистрибутив для простих користувачів. Оцих от юзернеймів, які лише заходять в браузер. Якихось сильних змін в інтерфейсі автори не вносять. Їх магазин програм це, звичайно, ще та кустарщина, але він виконує свої функції та не змушує залазити в термінал. А повідомлення про оновлення – це просто бомба. Юзернейм просто клацає одну кнопку та отримує оновлення. Рекомендую його ставити своїм рідним, яким просто треба браузер та свіжа система. Але і для власного користування добре підходить, тому що інколи хочеться просто поставити систему і користуватися, а не сидіти в терміналі, поки там все налаштуєш під себе. До того ж, наявність власних репозиторіїв забезпечують яку-не-яку, а свіжість софту в порівнянні з ванільним Debian. На цьому буду завершувати. Дякую Сергію Михайліченку за разовий донат на карту, а також Velorias за підписку. Velorias, наступне відео вже точно буде про порівняння ядер Arch. Дочекайся. Ну і по традиції. Пишіть вподобайки, ставте коментарі, донатьте ЗСУ. До нових зустрічей. А, і ще цей дистрибутив розробляють поляки. Ну це якщо комусь цікаво.